Не заважати мирним акціям протесту, покарати всіх причетних до порушень правоохоронців. Із такими вимогами під стіни будинку офіцерів в столиці вийшли учасники СІ-14 та інших націоналістичних організацій. Звідти влаштували ходу під стіни Міністерства внутрішніх справ. Зараз там перебуває мій колега Сергій Барбу. Можемо говорити наживо. Сергію, вечір добрий. Окрім політичних вимог, які ще пропозиції стосовно реформування Міністерства внутрішніх справ були озвучені? Доброго вечора, Віталій. Якраз політичних вимог тут доволі мало. Насправді є абсолютно логічні, які, здавалося б, якщо проаналізувати, зокрема, заяви міністра і заяви посадовців Міністерства внутрішніх справ, мали би бути виконані. Про все по порядку. Власне, сьогодні тут, серед міста Києва, зібралося більше близько 200 активістів з різних організацій. Їхні вимоги головні такі, зокрема, щоб силовики, які беруть участь у подібних подіях, які ставалися у Києві, зокрема, я нагадаю, що минулого тижня відбувся напад на активістів, їх затримало, доволі жорстко затримало. Державне бюро розслідувань зараз перевіряє, чи не перевищили силовики межі дозволеного. Власне, щоб в силовиків були чіткі якісь опізнавальні знаки. Тобто вони мають показувати свої обличчя під час таких дій і взагалі під час участі в мирних демонстраціях, забезпечення і убезпечення його учасників. Також мають бути відповідні номери. Тому що, як говорять учасники цієї акції, наприклад, патрульні поліцейські, коли вони підходять до когось з громадян, вони показують свій жетон, вони називаються, чого навпаки немає при отаких от подіях. І, зокрема, як говорять в організації С-14, то за їхньою інформацією у цих от спецпідрозділах, які, зокрема, мали сутичку з активістами минулого тижня на Подолі, близько третини – це є колишні беркутівці. Якраз до них головні претензії учасників цієї акції. Давайте послухаємо. Фактично зараз вони, от останні події, да, останнього тижня, коли вони затримали одного оперативника, який просто добивав там людину лежачу на землі, і вони йому там його затримали силами ДБР. А фактично Беркут не є покараним, а саме головне, що сьогодні там стались ми, завтра буде так любий активіст, тому що Беркут досі ходить в масках, досі без ідентифікаційних значків. Це значить, що вони досі роблять те, що робили там 14, 15, 16 років, я вже не кажу про часи революції. Ми проти того, що Беркут носив маски при виконанні свого обов'язку, бо якщо він носить маски, то не може вичислити. Як мінімум активістам, і ми не можемо дізнатися, хто це був. Що за людина? Коли патрульна поліція, припустимо, він підходить, він показує тобі жетон. Він каже, що ім'я і прізвище. Беркутівець, він цього не робить, він просто тебе б'є. Ну, а потім ти ходиш по інстанціям і думаєш, як так сталося. От щоб ми носили номера на шоломах. Отож, підведу риску під тими вимогами. Одна група вимог – це, щоб можна було чітко ідентифікувати, що за правоохоронець чи силовик бере участь у тих чи інших подіях. Тобто, якісь опізнавальні знаки, номери на шоломах і таке інші. Інші вимоги, як ти говорив, Віталій, вони є політичними. Це мова йде про деполітизацію самого МВС, самої структури Міністерства внутрішніх справ, щоб було розділення, тобто політичної посади міністра і призначення інших керівних посад, зокрема голови Національної поліції, щоб якраз політики не мали впливу на ці призначення. Акція зараз відбувається мирно, тут під МВС не зафіксували ніяких сутичок. Нагадаю, що близько 200 учасників акції тут є на місці, це приблизні підрахунки журналістів, декілька десятків поліцейських, ну і саму акцію назвали «Вставай, Бандеро». Зокрема, це покликано тим, що якраз під час подій минулотижневих один із силовиків, який затримував дуже жорстко активістів, кричав «Лежись, Бандера!». От така от відповідь активістів. Віталію.